Проблема цвітіння та розмноження амброзій залишається актуальною досі і до самих заморозків. Від алергії не застрахована навіть здорова людина. Варто лише декілька тижнів подихати повітрям з високою концентрацією пилку амброзії, як здоровий перетворюється в алергетика. А набута таким чином недуга, кажуть, майже невиліковна. Пилок амброзії, потрапляючи на слизові оболонки людини, викликає алергічне запалення. Амброзія – неймовірно живуча та абсолютно не капризна рослина. Росте вона де завгодно, а її пилкові зерна подорожують на чималій відстані. Тому щороку разом з розмноженням рослини збільшується чисельність постраждалих від недуги, а найбільш вразливі до цього бур'яну діти й люди з хронічними захворюваннями. На жаль, наш регіон досить багатий на цю рослину. Якщо подивитися узбіччя доріг, поля, то можна побачити якраз цей період, це цвітіння амброзії. Крім того, амброзія, дуже легко її пилок, дуже легко переноситься вітром на великі відстані. І тому неважливо, чи ти живеш близько, чи далеко від амброзії, але за рахунок того, що вона переноситься дуже легко на кілометри вітром, тому часто люди страждають від цього. Якщо з'явились симптоми, то варто вперш за все не гаяти часу та звернутись до лікаря. Симптоми алергічної реакції можна навіть переплутати з легкою простудою, тому слід бути уважним. Євгенія Кенес розповідає про те, як дізнатись, чи є у вас алергія та як допомогти собі вдома. Найчастіші прояви – це чхання, закладеність носа, сльозотеча, першіння в горлі, кашель. Таким найважчим ускладненням це є загострення бронхіальної астми у людей. Звичайно, звертаються до нас в цей період такі пацієнти. Звичайно, ми можемо медикаментозно допомогти і полегшити ці симптоми, але повністю їх усунути ми не можемо. Тому дуже важливо зберігати певну гігієну в цей період таким людям, які страждають на алергію від амброзії. Перш за все, коли ми повертаємося додому, щоб уникнути заніс в наш будинок цих алергенів, нам потрібно зняти одяг із себе, відразу його попрати, змити тіло, особливо обличчя, ніс, для того, аби далі не провокувати цю алергію. У мене симптоми є на, я не знаю, у мене є насморк постійно, я приймаю лоратадін від алергії. Ну, що там, починаю з весни, я все время приймаю до пізньої осені. Викликає алергію, може викликати алергію і на шкірі. А так, ну, люди чхають, нежить. Потрібно вирубувати амброзію. Вона є сильним подразником і заважає дуже жити, особливо в час її цвітіння. У мене з однокласниці алергія на нього. Чихає, очі сльозяться і так все, голова болить також. Мукачівці ж здивовані, мовляв, чому таку глобальну проблему не усувають. Адже бур'ян поширюється по всьому Закарпаттю. Рослина облюбовує ґрунт, пошкоджений людиною, закинуті колись орані поля, місця біля будівниць, на смітниках та при дорозі. Тобто вона буквально вже всюди. Ще при Радянському Союзі боролися, а тепер уже ні. Десь з вертольотів то унічтожали, як говориться, а так. А тепер ні. Це дуже поширений такий алерген, і зараз у людей загострилися прояви. Це і кашель, і задуха, і сльози, виділення. Я думаю, що все ж таки індивідуально важливо, наскільки переносить чи переносить людина, не переносить світ. Власники приватних будинків повинні самостійно дбати про свою прибудинкову територію і про те, що в них росте там на городі чи на якійсь сусідській межі. Ну, а що стосується загальних площ, паркових зон, то тут повинна відповідати на службах. Щоб-то людей багато страдають від цієї алергії. Звісно, треба з цим боротися. Амброзія диктує свої правила. Не виходити на прогулянку зранку, бо саме тоді найбільша концентрація пилку в повітрі. Мити обличчя після вулиці. Щодня вологе прибирання. Недешеві антигістамінні. Та й все це вкупі не завжди допомагає. Це така рослина, яку треба іскоріняти. Всім, хто її знає, треба її виривати і викидати, тому що іначе боротьби з нею немає. Вона дуже швидко розсіюється. Чихання, сльозоточивість. Проблема? Так, це велика проблема.
Багато людей створюють групи, такі як Стоп Амброзія і так далі, які справді хочуть боротися з цим, тому що вони страждають від цього. І нам всім не потрібно стояти осторонь цієї проблеми, тому що є, це є глобальна проблема. І вирішувати її потрібно, тому що набагато рентабельніше позбутися цієї амброзії чи хімічним методом, чи механічним методом, аніж лікувати важкі ускладнення. Нерідко на цю проблему звертають і в соцмережах. В сусідній Угорщині і Словаччині розроблена ціла програма по боротьбі з амброзією. У нас алергологи закликали ще місяць тому про те, що владі треба запровадити план дій по знищенню. Навіть поклали якісь зобов'язання по її знищенню на муніципалів та управління міського господарства міськвиконкому. Результату немає. Ніхто нічого не бачить і не робить. З кожним роком все більше людей є чутливими до цієї рослини, і життя в цей період просто мука. Але, мабуть, ще не прийшов час, аби держава звернула на це увагу, пише користувачка Фейсбук Валя Валентина. Попри те, що цвіте рослина лише сезон близько 5 місяців, її насіння зберігає здатність до проростання близько 40 років. Тому підуть десятиліття, перш ніж її винищать в Закарпатті. Проте неважко уявити, у що може обійтись через декілька років, якщо не почати боротьбу з амброзією вже зараз.